Безпека дітей – пріоритет при підготовці освітніх закладів до нового навчального року. На цьому 5 серпня у ході онлайн-наради із керівниками громад Чернігівщини та представниками управлінь освіти наголосили міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет та голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Наявність та правильне облаштування споруд цивільного захисту – сьогодні головна умова відновлення очного навчання. Зокрема, у Прилуках ремонтні роботи наразі активно тривають у протирадіаційних та найпростіших укриттях, котрі перебувають на обліку управління освіти. Звичайно, що питання досить серйозно розглядається. Питання – це початку нового навчального року. Ні для кого не секрет, що ми готуємося, готується Україна, готується, звичайно, і наша область, Чернігівська область, і готується наше місто. Звичайно, що, ще раз скажу, надзвичайно серйозне питання, тому що перше завдання – це безпека життя усього колективу, і, звичайно, наших діток. Тому питання облаштування укриттів, чи це буде протирадіаційне укриття, чи це сховище, чи це найпростіше укриття, а в наших загальноосвітніх школах, закладах освіти, у нас в основному це найпростіше укриття. Тому, звичайно, після цієї наради ми у понеділок вже будемо проводити нараду із директорами шкіл, наскільки ми готові, тому що ми і перед обласною державною адміністрацією, і перед районною військовою адміністрацією, ми повинні звітуватися, наскільки готові наші заклади розпочати новий навчальний рік. Обговорили на онлайн-нараді і можливе запровадження дистанційного навчання. Втім, наразі ж точного рішення, у якому форматі розпочнуть новий навчальний рік заклади освіти Чернігівщини, немає.